Спільнота для мене була відкриттям. Спочатку я прийшла як учасник. На цей проєкт «Платформа місцевого самоврядування» потрапила за рекомендацією мера. До спільноти я попала, ну як всі кажуть, випадково. Я прийшла не случайно, я прийшла сюди осознанно, зная о ній вже дуже багато. Сьогодні реформа децентралізації – це реформа номер один в країні. І ця реформа, яка зараз дуже швидко рухається, вимагає абсолютно нових людей в управлінні державою, абсолютно нових державних службовців, нових людей, які працюють в місцевому самоврядуванні. Підготувати цих нових людей необхідно швидко і зразу багато. І тому на сьогоднішній день ми вирішили, що єдиним засобом для того, щоб зробити це ефективно і хоча б частково в тому масштабі, який потребує країна, треба застосовувати найсучасніші методи навчання, які фактично вже використовуються в усьому світі. Тобто це онлайн-навчання, навчання за допомогою комп'ютера, коли людина сидить на робочому місці і навчається. Люди, які пройшли навчання, вони і сьогодні, і завтра, і на майбутнє зможуть використовувати ці знання для того, щоб розвивати своє місто, своє село, свій регіон. Тобто це такі навчання, які дозволяють вирішувати нестандартні задачі і працювати в умовах реформи. Сьогодні багато хто говорить, що хоче робити реформу, але мало хто знає, як її робити. На Дніпропетровщині відповідь на те, як робити реформу, знайдено у співпраці з швейцарсько-українським проєктом DESPRO, з яким ми тільки у цьому році реалізували два великих дистанційних курси на тему реформування місцевого самоврядування та децентралізації влади. Основне – це те, щоб допомогти нашим учасникам вирішити проблеми, які вони знаходять у власних громадах, вирішити проблеми розвитку територіальних громад. І ми наповнюємо таким чином курси, щоб вони могли знайти собі, ну так скажемо, інструменти, озброїтись і допомогти власним громадам. Якщо це стосується управління проектами, то це всі інструменти, як розробити проект, як подати проектну пропозицію, як потім відслідковувати прогрес цього проекту. Навчання на платформі місцевого самоврядування, воно змінює філософію життя людини. Наші люди починають розуміти, що вони в змозі змінити життя на краще, що завдяки цим проектним технологіям, які тут дуже чудово викладаються, можливо і залучити кошти, і залучити ресурси, і покращити дійсно якість життя, покращити дороги, школи, дахи і все, що нас оточує. Отже, це дійсно корисна для України платформа і сам проєкт. Ми ізучили управління проєктами, тому що це сучасність, це наше майбутнє, це наші денежні средства, тому що зараз нить і плакати, говорити про те, що грошей немає, це вже позиція не проходить. На сьогоднішній день нужно уметь самим найти и заработать эти денежные средства и принести это в громаду. А если богатая громада, значит богатая я, богатая моя семья, богатые мои внуки. И вы не найдете на нашей платформе людей, которые скулят, что все плохо. Зато каждый участник, с которым вы встретитесь на платформе, это будет профессионал, это будет инициативный, не равнодушный к своему делу, к жизни человек. Знаєте, я в спільноті з самого початку її утворення. Для мене особисто спільнота стала родиною. Ми вчора намагалися узнати, скільки ж у нас людей за ці 3,5 роки пройшли, ми навіть не можемо порахувати, тому що це дуже багато. Якщо людина пішла, якусь часточку вона вложила в свою громаду, то це і є ті часточки, які формують Україну як державу. Мені імпонує те, що тут немає значення твій вік, твоя зовнішність, твоя національність, твій статут. Лише небайдужість. І важливими насправді є тільки дві речі. Це щире прагнення змінити життя своє, своєї родини, громади, взагалі держави на краще і готовність працювати заради досягнення цієї мети. Взагалі, спільнота для мене, мабуть, це один із самих ярких відрізків моєї життя. Здесь очень много друзей, контакты новые, реализация себя как человека,
тоже возможности безграничные, по сути дела. И мне она дала, как сельскому голове, да и как человеку просто, возможность использовать знания и по проектному менеджменту, и коммуникативные знания. И те друзья, которые здесь появились, это надолго и серьезно. Да, да, люди знакомятся, общаются уже вне платформы, деловые контакты налаживают потом с друг другом, обязательно обмениваются информацией, кто какой проект написал, кто что новое придумал. Все это обязательно обсуждается и воплощается в жизнь. 2-3 рази на тиждень я заглядаю, тому що як там життя, що там твориться. Якщо є спілкування, я підключаюсь. Якщо нема, значить я просто дивлюсь інформацію, яка з'явилась нова на платформі. Але все одно це мене повертає до думок, що є така сім'я, яка знає мене, яку люблю я, і яка має можливість збільшуватися, рости, розвиватися. Для мене спільнота практиків – це безцінний досвід і плече друга, на яке я можу завжди покластися. На платформі я маю змогу поділитися своїми знаннями і своїми колегами усієї України, не лише того регіону, де я проживаю. Коли закінчується курс, у нас є такий форум побажань, і там такі емоції. І нам після там 5-тижнівного круглосуточного режиму роботи це дуже приємно читати ці відзыви, говорить, наскільки ви допомогли змінити нашу життя, мене як личності, нашої громади. Научили многим вещам, много ценной информации дали. Но самое главное, всегда делают акцент именно на взаимосвязи между тьюторами, организаторами, участниками, на общении. Потому что знания можно и книжку взять, прочитать, получить. А именно за счет этого общения, несмотря на то, что оно виртуальное, это ценность непередаваемая. За допомогою ДЕСПРО під час дистанційного курсу наші громади підготували 61 проєкт, 3 з яких реалізовано в цьому році, 25 планується реалізувати в наступному, а решта шукають своїх інвесторів. За ці 3 роки це майже 30 проєктів загальною вартістю близько 3 мільйонів гривень. Це мікропроєкти для маленького сільськогосподарського району, де народився Григорій Сковорода. І ще я можу сказати, що для фахівців місцевого розвитку це унікальна можливість професійного росту, це доступ до компетенцій найвищого рівня. Це унікальна практика. У нас був випадок, коли людина презентувала свою ідею щодо створення там пересувних бібліотек. І вона не встигла навіть сказати ту фразу. До вечора вже накидали їй ідей, можна було обрати проєкт і робити йти. З фотографіями навіть люди, які до цього не причеплені взагалі. Тому це дійсно така, ну як то затягує. І мотивація навчання у кожного своя, однак основна – це дійсно, це навіть може не саморозвиток в чистому вигляді, а щось зробити. Зараз робота платформи є дуже важливою, саме цей період, коли змінюється країна і коли змінюється влада на місцях. Наші колеги приїжджають, діляться впечатленнями і говорять, що якщо ми починали з одного корявого проєкту, то зараз це 30 мільйонників. Тобто це викликає уваження і аплодисменти. В мене завжди відчуття, коли я заходжу на платформу, коли я працюю, що в мене з'являється оптимізм стосовно майбутнього нашої країни. І коли я повертаюся в аудиторію і там чую, в нас нема грошей, в нас нема можливості нормативних для того, щоб щось зробити, я кажу, ні, я знаю ці громади, я знаю цих людей, їх багато. Їх багато, і ми їм допомагаємо знайти ці ресурси і розвивати власні громади. Тому я маю оптимізм, маю надію на те, що все гарне відбудеться в нашій країні. І це мені дала спільнота. Завдання спільноти практик місцевого самоврядування – це якісне навчання у зручний час, у зручному місці, а також впровадження процесів управління знаннями у діяльність органів місцевої влади. Саме на техніках та інструментах управління знаннями і побудовані навчальні курси на спільноті. Спільнота – це інтерактивне середовище навчання, учасники якого мають можливість обмінюватися знаннями та використовувати отримані знання для генерації нових ідей. Долучитися до спільноти може будь-хто, кожен, хто зацікавлений навчатися та ділитися власним досвідом. Долучайтеся!
Я вас запрошую до кола однодумців, професіоналів, де ви зможете навчитися управлінню проєктів, отримати нові навики з комунікації та знайти багато друзів. Запрошую всіх до нас. Цікаво, змістовно,